Французький живописець Нікола де Лажельєр – один з найвидатніших майстрів 17-18 століття. Протягом довгого творчого життя він створив багато картин історичного жанру, писав портрети, натюрморти. Будучи зовсім юним, він вже був прийнятий у гільдію живописців Святого Луки. У 18 столітті поїхав до Англії, де займався реставрацією картин у Віндзорському замку, а також створював і власні полотна. У Парижі Лажельєр став почесним членом Французької академії. Як вступний твір він надав до академії портрет уславленого французького художника Шарля Лебрена – одну з вершин своєї творчості. Неабияку майстерність виявив автор і в портреті юнака з зібрання Сумського художнього музею імені Никанора Унацького. За допомогою вдалого композиційного і колористичного вирішення – використання точно знайдених співвідношень кольорових і світло-тіньових контрастів художнику вдалося передати неповторність особистості портретованого. Образу властива поетичність, романтична загадковість, таємничність. Картина «Портрет юнака» є однією з перлин Сумського художнього музею.